Доброго ранку! З вами канал «Мій затишний садочок». Всі показують свої квіти, які у них квітують. Сьогодні останній день зими. А у нас краса. Дивіться. Якийсь гад-паразит. Я догадуюсь навіть який. Слимак, погриз, але є. Ось такі красунчики, дивіться. Як вони гарно квітують. Далі зацвів. Ось такий гарнезний ось крокус. А тут наші кури, кукаряки, любуються красою, живуть. Дивіться, розцвіла лісова квіточка, пролісок. Це спогади дитинства. У кого які, а у нас дитинство. Ось виходить уже ряст, бачите, відгинає свої головки від землі. І тут сховався, бачите. Пролісочок. Всі показують свої морозники. А в мене ще поки нема що показувати. Ось дивіться. Це буде махровий. Бачите? Гарнезний. Але він поки ще не цвіте. Зате квітує в мене. Ось такий чорний морозник. Він темніший. Темніший. Він не такий. Він темніший. В реальному кольорі. Ось такий красунчик цвіте. Тут ще буду додатково. Не просіть! Нема на продаж. Нема. Я в тому сама уроці крутилася над ним, як коршун літала, поки я його не взяла. Дорогезний гад, але гарний. Ось такий, дивіться. Ось. Ось так росте. Дивіться, називається вонючий. Ось, морозник. Такі листя в нього гарні. Це в мене тут, зараз покажу. Ось сусідська сітка. Ось її межа. Ось моя теплиця. Наскільки забито рослинками все, дивіться. А тут дві ноги влазить в моїх. Ось, в проході влазить мої дві ноги. І то я вмудрилася сюди напхати. І бере склетий морозник. І знаєте, яку я ще всунула? Знайшла я її, печіночниця. І скажіть, що в мене її нема, попробуйте. Угу. Є? Є. І ця дівчинка в мене є. Так, вилазь, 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 вилазь. Листочки вставив, треба підняти його нагору, отак буде. Візьму. Так що, печіночниця є, небагато, але є. Впізнаєте ці зелені листочки? Багато в кого він є. Це аліум. Але аліум, із, вони висотою більше, десь 1,70 м ростом, оці аліуми. І шапка у них така, як моїх два кулаки. Звісно, в мене кулак, як у горобця коліно. Ну, нічого. Дивіться, скільки дав діток в цьому році. Не знаю, чи це насінинки. Ну, бистріше, що це не насінинки, а цибулина розкололася. Ось, дивіться, скільки, бачите? Тож, на слідуючий рік будуть дітки. Тут лаквіоль нас уже, дивіться, радує своїми суцвіттями. Ось, уже перша квіточка, дивіться, розкололась. Хочу показати, дивіться, це буде ось такий рожевий, гарнезний, ось, це одностворчатий, насіялась, ось, бачите, насіялась, хто там вийде, ніхто не знає, тут далі ось є такий звичайний салатовий, далі, дивіться, знову, дивіться, насіявся, це насіявся від махрового, ось, дивіться, яка поляна дітей, ось, дивіться, не поняла. Тут просто я їх пересаджувала, може я перепутала. Ну, неважливо. Все рівно вони можуть показати іншу. Інший колір і іншу форму бутона. Сьогодні бачила анемоновидні. Гарні. Ось такі, дивіться. Це буде темний такий. Ось темний, темний. Темніший він, чим на відео. От темніший. А цей буде махровий. Ось я вже туди пробувала залізти. Махрушка буде. І ще одна махрушечка. Ось це буде махрушечка. Теж. Тут не цвіте, але викинув квітконоси. Ось, дивіться. Ось це квітконос сонтрави. Бачите? Ось він. Вийшов. Ось такий красунчик. Тут буде світлий. Це, мабуть, світло-рожевий або білий. Ось який кущ, дивіться. Бачите? Вони не діляться, зразу говорю. Не діляться. Їх треба тільки сіяти. Насіння є, ось дивіться, ось дітки є.
насіялись. Але я не знаю, який колір. Тільки коли зацвіте. І ось тут, дивіться, є дітки. Бачите? Ось, дітлахи. Хто? Не знаю. Ось, дивіться, як зійшов реморус. Дивіться, які гарні пагони. Тут десь був білий ріс, не знаю. Ой, йо-моє, голова. Це, мабуть, я коли тут вичищала, відірвала. Ось, дивіться, ще одна. Ось голівка. Бачите, виходить. Ось так виходить сну. О, зараз. Дивіться, який гарнезний кущ, дивіться. Який колір, не пам'ятаю тут. Відео передивлятися я не буду, минулорічні, нема часу на те. Дивіться, які. Скоро буде гора квітів. І ось дві діточки є. Ось, дивіться, ось ще. Бачите, теж дітка. Я там його не садила. Дивіться, який сюрприз зробив реморус. Дивіться, скільки він накидав діток. Цілу купу. Відстрелив, бачите? Який красун. Тут зійшла у нас монарда. Дивіться, які гарні. Уже прирости дала, дивіться. Хоч черенкуй, а погоди, температури ще нема. І знову реморуси, дивіться. Бачите, буду ділити в цьому році. Тут будуть і жовті, і рожеві, і оранжеві, які хочеш. А тут, здається, ось дітки насіялись від них, дивіться. Бачите, яка малеча? Це скільки їм років треба, щоб воно наросло. Присипало перегноєм на зиму, дивіться, кліматіси. Так можу сказати, перезимував. Ось, дивіться. Бачите? І це пересаджений був. Вийшов. От так, хлопець. Так. Ось. Так виглядає зараз кліматіс. Були дітки аліумів. Понасадила, понасівала, дивіться. Цілий рядок. Тобто кому треба буде аліумів, можу поділитись. А ще у нас зацвіли фіалочки. Ось такі маленькі-маленькі квіточки весни. Бачите? Ось такі голубі. Можна сказати, з дикої природи прийшли до нас. І живуть. Там полин уже пробивається декоративний. Он більше його видно. Красунчик. Пізно-пізно восени я пересаджувала, робила доріжки ось такі, обгорожувала свої квітники, обсаджувала, вірніше, ось вісяниці. І висаджувала сюди, дивіться, нарциси, бачите? Ось, бачите, я продавала їх на базарі, дехто в мене їх купував, знаєте за них. Ось, дивіться, повискакували ноги, треба засипати його. І ще були в мене тюльпани, ось так і тюльпани я посадила, дивіться. Ось, бачите, деякі з них навіть будуть цвісти. А дехто і не подумає. Ось, дивіться, бачите? Бачите, з цвітом тюльпан, нарцис висаджувала. Змішано. Ось, є. Повиходили. Дивіться, як гарно повиставляли свої листя. Дивіться, як повилазив гіацинт. Ось, шишки свої показує, дивіться. Ой, як би то його. Ось, дивіться, бачите? А потім він буде відкриватися, а через рік він отак буде колотися. Буде одна центральна менша. І ось декілька діток. Або ще краще зробить ось так, дивіться. Малу кучу, таку велику-велику малечу кучу. Ось розколовся на дві. Хто як, бачите? Ось, бачите, сплошні дітки. Може десь тут і повиходить, ось тут може по одній квіточці і повийде. Но не більше. Ось так просипається у нас весна. Дивіться, як тут виглядають аліуми. Цибулина. Ось, ще. Теж. Тут проснувся доронікум. Бачите, як? Ось він. Я тут коверсалася. Позасипала їх. Тут у нас виходить водозбор називають. Або аквілегія. Там нарциси повиставляли, вон уже, дивіться, цвітоноси, бачите? Ось так. Горобці там у сусіда зробили весілля на дереві, десь ось, он там, на дереві. Весілля у горобців. Ось так. І тут, дивіться, тюльпани, бачите?
тому році посадила, були великі цибулини, цвіли. Ось, дивіться, бачите? Розсипались. Так виглядає багаторічний, дворічний, вірніше, льон в тому році. Але він і цвів, я вам скажу, не можна його назвати дворічним у нас. А тут коробочка валяється від бавовни. Ось, дивіться, це була бавовна. Ось. Кому треба, насіння є в мене бавовни. Ось, дивіться, це старе. В тому році вона не визріла. Вона була зелена, я видалила вже дерева. Ой, дерева ці, рослинки, дивіться. Там є насінини, але вони нікудишні, вони пусті, я їх не виджовбую звідти. Більше всіх радіють теплу рибки. Дивіться, що вони витворяють. Плавають, гріються. Дивіться, вже яка швидкість у них. Коли холодно, вони ледь-ледь. Дивіться, дивіться, дивіться. Гарненькі такі, товстенькі. Товстунчики наші. Думаю, що в цьому році у нас буде мальок. Знову. Якщо не вскочить туди якась жабисько і вужисько, та не вижере. В тому році мені подружка подарувала рябчика. Дівчата, не простого рябчика. На такий темний, з гарними-гарними дзвониками. Ось, дивіться. Тепер у мене будуть нові дзвони, новий рябчик. З новими дзвониками. Люблю, як віти з дзвониками. Ось вони. Тепер будемо наблюдати. Я вам покажу, коли буде цвісти. Зате мак у мене. Це декоративний. Ось так. Дивіться, розсіявся. Верніше, розповся. Він своїми ногами розростається. Ось так, дивіться, тільки що почистила туніку. Ось, виглядає кущик. Гарненький. На їжачка схожий. Ну, рости. Це ґрунтопокривна рослина. Якщо комусь подобається такі коврики зелені. У мене є на продаж. Дивіться, із землі показує свої гарнезні листочки. Пижма жовта. Красуня наша. Ось, дивіться, скільки її тут, бачите? Десь позеленіло і виходить. Тут на цей рік буде багатенько до продажу. Пам'ятаю, що тут був ремрус. Заглянула, дивіться, і вийшов. І що я вам ще хочу показати, дивіться. Тут він понасівав у тому році. Дивіться, малечі скільки. Ось, коли він повиростає, я не знаю, але він лізе. Ось так. Бачите, скільки малечі? А тут що в нас? Тут ще хтось лізе. Деревій. Тут у нас деревій. Ось, бачите? Є, вийшов. Красунчик. Там є традисканція. Якого кольору, зараз не скажу. Ось тут дзвоник скупчений. Красунчик мій. А там ще є. А тут, а не там. Ось, дивіться, ще дзвоник один. Це дзвоник такий рожевий, крапчатий. У нього малюночок такий гарненький. От. Я вставлю фотографію. Ось, дивіться він. Дивіться, скільки його є. Так що можу вділити. І знову мак. Поженились вони тут. Мак і дзвоник. А тут тихенько-тихенько просипається шиловидний флокс. Бачите такі відтіночки на ньому вишневого кольору? То він просипається. Зараз я вам покажу. Дивіться. Бачите? Тут різні-різні кольори його. Далі тут у нас аквілегії є. І ліхнес. Ось такі зарослі. Всього. І потрошки. Бачите? Весна. Все просипається. Прийшла весна. Все тихіше, тихіше стає на дворі. Затихають ташки. Похолодало. Приходить вечір. Рослинки лягають спадки. Ось, дивіться, як гарно зараз ковриком стелилася ось така красуня. Скоро її синенькі квіточки будуть радувати нас. А напоки тихого мирного вечора, тихої ночі всім
До зустрічі. Себде Україна.